учасникам дали 1,5 години на приготування страви. Вони могли зварити, спекти чи посмажити будь-що. Обов'язкова умова – використати куряче філе. Майстер виробничого навчання пані Наталія на конкурсі готує філе-медальйони. Його доповнює вишневим соусом та гарніром – гарбузовим пюре. Для цього їй знадобилося 50 хвилин. Каже, важливий не лише смак, а й подача. Використала гарбузове пюре, мікрогрін, ківі з медом, з корицею і прикрасила подрібненим менделем. Страву азіатської кухні представила Юлія Гнідаш. Це курка по-китайськи. Її, каже, готувала для своїх рідних. Складні елементи – це приготування соусу окремо, приготування самої куриці, маринування потрібно зробити. І рис відварний, курине філе, замариноване, панірувка в крохмалеві і підсмажена на рослинному маслі, потім протушена в соку. Спостерігають за роботою учасників і оцінюють їх 7 членів журі. Шеф-кухар Тимофій Гайовий каже, враховують технологію роботи конкурсантів, організацію робочого місця, презентацію страви та смак. Насамперед учасники справилися із собою, бо врешті-решт все приготували. Всі страви смачні, але деякі дуже смачні страви. Катерина Сірик бере участь у конкурсі вперше. Приготувала авторську страву – святкові кульки, паніровані у кунжуті. Каже, труднощів у роботі не було. Я робила курячий фарш з філе і крутила кульки з фаршем, а всередину такий сюрприз – сир, творог і масло. 3 різних начинки. Конкурс професійної майстерності складався не лише з перевірки кулінарних здібностей. В першу чергу презентація кожного учасника. Наступний етап – теоретичний курс. Тут майстри виробничого навчання показують свої знання з предметів, які визначають фах. Це спецтехнологія, це фізіологія, санітарія, це охорона праці. У Полтавському вищому професійному училищі імені Чепіги конкурс професійної майстерності проводять з 2007 року. Карина Москаленко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.